Україна без тютюну. Такою хочуть бачити її європейці наступного року. УЄФА оголосила Євро-2012 першим міжнародним спортивним турніром, під час якого заборонять палити. Табу пошириться і на відвідувачів ресторанів та кафе, болівальників на стадіонах і навіть водіїв громадського транспорту. Контролювати дотримання вимог будуть представники Всесвітньої організації охорони здоров'я разом з європейськими, українськими та польськими організаційними комітетами. Лист УЄФА стосується тих стадіонів, в яких відбудеться чемпіонат Євро-2012, тобто в тих містах, де саме відбуватимуться футбольні матчі. І це дуже правильно, тому що це стосується, наприклад, якщо ми візьмемо стадіон і все, що довкола стадіону, що входить в комплекс стадіонний, тобто все воно буде 100% вільним від тютюнового диму, від продажу сигарет і від реклами тютюнових виробів. Євро-2012 без тютюну – це турбота про здоров'я вболівальників та учасників турніру, кажуть ініціатори акції. Сподіваються, заборона на куріння під час проведення спортивних змагань в подальшому пошириться всією Україною. Адже приєднуючись до прихильників здорового способу життя, люди демонструватимуть повагу до власного здоров'я і оточуючих. Колись були дуже величезні скандали, як це так люди, які літають, особливо трансатлантичні рейси, вони зможуть витримати по 8 годин без тютюну. Виявляється, можуть. І так само зараз, коли вболівальники прийдуть подивитися матч, вони змушені будуть сконцентрувати свою увагу саме на матчі, а не прийшли обкурювати інших людей, які, наприклад, мають чи астму, чи просто прийшли насолодитися цим явищем. Організатори антитютюнової акції під час Євро-2012 розраховують на розуміння і сумлінність вболівальників. Кажуть, відмова від цигарок дозволить їм не лише не пропустити яскравих моментів футбольних поєдинків, а й подовжити своє життя. Кожна викурена сигарета скорочує його на 5-6 хвилин.